Кабінет міністрів цього року розширив перелік продуктів харчування, що потрапляють під державне регулювання. Це має унеможливити зростання цін та стабілізувати ринок роздрібної торгівлі на період карантину. Які соціально значущі продукти можна придбати дешевше та як державна регуляція вплине на українських виробників, розкаже наша Анна Мельниченко. На період карантину формула ціноутворення буде однаковою для соціального хліба, батона, гречки, цукру, борошна, олії, курки, вершкового масла та молока. З урахуванням рекламних, маркетингових та логістичних послуг, гранична торгувальна надбавка на ці продукти не перевищуватиме 10%. Проте це не означає, що ціни на них будуть скрізь однакові. Наприклад, гранична націнка можлива лише для вершкового масла з жирністю 72,5%, а все, що жирніше, може продаватися з більшою націнкою. З яйцями також не все так просто. Держава регулюватиме ціни на яйця лише в категорії С1, тобто столові яйця першої категорії. Вага одного такого яйця коливається від 55 до 65 грамів. Але є і інші категорії яєць, наприклад, вища або відбірні яйця. І їх також дуже багато на полицях, тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Цікава ситуація із птицею. Збільшувати націнку не можна на тушку курки. Але якщо ви купуєте стегна, крильця або філе, націнка буде такою, як зазвичай. Обираючи макарони, варто звернути увагу на країну виробника. Перш за все, українські макарони будуть регулюватися державою, тобто ціна на них буде нижчою. Але якщо ми говоримо про макарони, які завезені з-за кордону, то ціна на них може бути від 20 гривень і до 100. Державне регулювання цін впливає не лише на гаманець споживача, але й на виробника. Голова Комітету економістів України Андрій Новак каже, що таке рішення суперечить законам економіки. Ми в ринковій економіці з початку незалежності України. Держава повинна регулювати лише методами податковими, адміністративними, митними, але тільки стимулюючими методами, а не каральними. У Міністерстві агрополітики стверджують, що внесення змін до Податкового кодексу вимагає розгляду Верховної Ради. А от регулювання цін Кабміном – це інструмент оперативного втручання під час інтенсивного зростання цін. Державне регулювання цін – це спосіб, за допомогою якого держава впливає на економічні процеси, не змінюючи їх суті та механізми формування і встановлення цін, використовуючи низку інструментів для протидії зловживанням монопольним становищем у сфері ціноутворення. Забезпечення ціни на ринку на конкурентному рівні, надання гарантій населенню в разі зростання цін. У Всеукраїнській асоціації пекарів говорять, що державне регулювання націнки на хліб та батон на їхній бізнес не вплине. Державне регулювання цін відбувається шляхом обмеження торгівельної націнки. Тобто, щоб торгівля не могла брати, скажімо, там 30% націнки, так, обмежено на сьогоднішній день 10%. Тобто є ціна виробника, і торгівля має право додати до ціни виробника лише 10%, не 20, не 30. Таким чином на ціни це практично не вплине, тому що на хліб націнка до ціни виробника і так становила, як правило, 10-15%. Минулого року ціни на продукти в Україні досягли максимального показника споживчої інфляції за останні 4 роки. Анна Мельниченко, Аліна Околота, Ніта Копиленко, Ірина Гойнік, Влад Закрасняний. Новини «Правда тут».